Я Василь Мельник. Воював на сході України у складі добровольчого батальйону «Київ-2». Ніл Хасевич народився на Волині. Через нещасний випадок на залізниці втратив ногу. На компенсацію поїхав навчатися у Варшавську академію мистецтв. Мав 35 виставок по всьому світу. Він міг виїхати у еміграцію, але у 43-му році йде в українську повстанську армію. З-під його рук вийшли десятки листівок, буфонів, нагород УПА. Він створив неповторний графічний стиль, який став візитівною карткою нашого визвольного руху. Побачивши його роботи, проти нього скеровують спеціальну групу НКВД. Художника і двох його бійців оточили українці. ЗОТ, як називають Хацевича у підпіллі, живим не здався. 100 тисяч українців боронили свободу у лавах української повстанської армії. Пам'ятаймо, перемагаймо!